случае обрыва получается, то есть когда динамический удар идет, тогда человек хватается по-любому за веревку или что-то, ожог получается в этой части. Від підготовчої групи до учбового взводу із рівнем акредитації від Міністерства освіти. Саме такий шлях пройшла Криворізька гірничорятувальна служба з початку 2000-х до сьогодні. Високий рівень підготовки кадрів є однією з основ роботи рятувальників. А можливість отримати учбову спеціальність надає службі додаткові привілеї при наборі майбутніх фахівців. Последнюю мы получили в Киеве лицензию, еще подписывал АКВИД. Затем вышел указ о том, что необходимо, ну, эти лицензии, которые на момент выхода приказа действующие, они стают бессрочными. Но надо было пройти регистрацию в едином реестре Министерства освіти. В этом году мы уже прошли эту регистрацию, мы сейчас в едином реестре. Перша професія, яку опановували майбутні рятувальники – респіраторник. Згодом з'явилася потреба навчати фахівців інших напрямів, аби готувати максимально дієздатні підрозділи. Крім професії респіраторщик, возникла необхідність там, пробонаборщиків, слесарей, стропальщиків, всіх, хто газоспасателей, всіх, хто как бы, близок до цієї професії, має якусь необхідність. Учбовий підрозділ наразі готує фахівців не тільки для гірничорятувального загону. За необхідності видобувні підприємства відправляють сюди своїх працівників на навчання. В цьому закладі можна отримати навички, необхідні для ліквідації надзвичайних ситуацій на гірничо-металургійних підприємствах. Практично ніхто не вчить цієї професії, вона узконаправлена. А зараз ми дуже активно працюємо і для сторонніх організацій, для підприємств. Учимо спеціалістів по жмінімуму і по обученню відповідальних руководителів по ліквідації аварій. Так називаємо, ми зробили програму виживання. Профільних вишів та інших навчальних закладів, випускники яких можуть стати гірничорятувальниками в Україні, немає, зазначає керівництво загону. Зі здобуттям акредитації в учбовому підрозділі побільшало слухачів. Пріоритет при наборі групи надається випускникам гірничих спеціальностей, адже в них є базові знання, що знадобляться у роботі. Віталій більше 2 років пропрацював у шахті. У важкій роботі бачив чимало і не з чуток знає, наскільки важливою є професія гірничорятувальника. Тож вирішив присвятити себе цій справі. В свое время я сам отработал 2,5 года на шахте Гвардейской. Вот, и увидел как бы изнутри это все производство, всю добычу руды железной. Ну и принял для себя решение, что так как там весьма опасная работа, можно помочь, так сказать. Учбовий взвод має у своєму складі 11 спеціальностей. Наразі тут навчається близько 40 студентів у 6 групах. Фактично всі вони мають можливість отримати додаткову професію, аби кваліфіковано рятувати людей. Денис Пляц, Іван Баранов, програма «Постфактум».